Місто Сєвєродонецьк, на жаль, російська армія знищує повністю. Вони обстрілюють цілодобово місто. До речі, достатньо хаотично. Їм немає різниці, куди потрапляють їх ракети, авіабомби чи снаряди. Вони просто знищують всю інфраструктуру, всі будинки. Щоб не було за цим будинком, чи це будинок житловий, чи це приміщення школи, чи садочку, чи лікарня, все знищується повністю. Обстріли не зупиняються. Сьогодні рашистські ЗМІ розповсюджують інформацію про те, що місто повністю відрізано, воно повністю в оточенні, але це не відповідає дійсності, не відрізано місто і воно не в оточенні. Бої тривають, російська армія, представники там певні частини зайшли все ж таки на околицю міста, в готель «Мир». Вони контролюють цей готель, цю територію і поруч автовокзал. Але далі просунутись не можуть. Можу сказати, що досі тривають важкі бої якраз вже в місті. Тобто місто не оточене, але в місто зайшли якісь підрозділи російської армії і зберігають там якісь свої позиції. Я правильно зрозуміла? На околицю міста зайшли. Околицю. Так, от готель «Мир» і автовокзал, автостанція, вони знаходяться прямо на околиці. Тобто далі вже ліс. От на околиці вони є, але місто не оточено. Військові аналітики кажуть, що в найближчі кілька днів вся область буде повністю захоплена. Будучи безпосередньо там, ви поділяєте ці прогнози? Це війна. Війна проти дуже потужного ворога. І в теорії все можливо. Але командування, вище командування, вони бачать цю ситуацію. Поки що я не можу сказати, що прямо там, як кажуть, за день, за два, за три візьмуть повністю всю область. Ні, скоріш за все, не візьмуть. Тому що достатньо сил і засобів для того, щоб тримати ще оборону, а для того, щоб не потрапити в оточення, можливо, буде команда і навіть відходити нашим військам. Ще хочу вас запитати про цю дорогу, траса Лисичанськ-Бахмут. Її постійно обстрілюють, і наскільки я розумію, це чи не єдина дорога, яка зв'язує Луганщину з рештою України. Що там відбувається? Чи є можливість вивезення людей, завезення гуманітарної допомоги? Сама траса Лисичанськ-Бахмут, на жаль, дійсно дуже-дуже щільно прострілюється і обстрілюється. І зараз проїхати по трасі немає можливості, тому що шансів доїхати неушкодженим, вирогідність дуже мала. Тому використовуємо інші можливості, вони ще існують, слава Богу, доставляємо гуманітарні вантажі і натомість намагаємось евакуйовувати людей. От сьогодні наші патрульні поліцейські, їм вдалося вивезти 31 людину, з яких 13 – це малолітні діти. Я просто вже навіть не анонсую, що буде евакуація, тому що ворог, на жаль, нас так само дивиться, і вони навмисно обстрілюють евакуаційні машини або автобуси. Тому ми вже просто домовляємось про евакуацію, проводимо її по факту, і коли люди вже всі в безпеці, то тоді вже можна анонсувати, можна говорити, що все, евакуація пройшла нормально, все добре, всі живі, всі неушкоджені. Я зрозуміла, тобто частково евакуація відбувається, хоч і не швидкими темпами. А що відомо про ситуацію, в якій продовжують перебувати люди в цих містах, селах Луганщини, які обстрілюються, в яких вони там умовах залишаються? В жахливих. Вони всі знаходяться в основному, все ж таки, основний час в різних укриттях, хто в бомбосховищі, хто в підвалах, які пристосували як бомбосховище. В нас, в принципі, відсутнє центральне і електропостачання, і гази, і вода відсутня. Тому люди готують їжу просто на якихось там газових приладах, таких компактних мобільних газових приладах. Проблема, ми передаємо, в принципі, намагаємось передавати от в тих наборах і консерви, щоб не треба було готувати, щоб одразу можна було вживати. Зараз поставляємо достатню кількості хліба так само, але світла нема, тому люди користуються або
свічками, або в кого є, ну, ми намагаємось передавати, але поки що недостатньо кількості, звісно, тому що людей багато. Але сонячні панелі передаємо так само. Ми передаємо генератори. Тобто намагаємось так, щоб у людей все ж таки, ну, був або зв'язок, або можливість просто хоча б підзарядити якісь фонарики і користуватися їм.